Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Вілишева. Протестний понеділок. У кількох містах на вулиці вийшли аграрії та підприємці. Чого вимагають? У пошуках правосуддя. На Рівненщині цілий район лишився без судочинства. Що сталося і коли почнуть розглядати справи? Перегони зі смертю у Черкасах. Під час ралі машина влетіла у натовп глядачів. Нещасний випадок чи недбальство? Усі проти всіх. У США хвилями обвинувачень накриває як прихильників, так і противників Трампа. Чим загрожує політичне цунамі? 2 місяці за ґратами без права на заставу. Печерський райсуд Києва обрав запобіжний захід для екс-нардепа Сергія Пашинського. Йдеться про інцидент зі стріляниною 31 грудня 2016 року. За подіями у суді спостерігав Руслан Сміщук. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Руслане, я тебе вітаю. Розкажи подробиці. Наталя, вітаю. Ну, от зараз ми знаходимося біля кримінального відділення Печерського районного суду. Зараз там темно, але нещодавно от закінчився судовий розгляд по справі Сергія Пашинського. Нагадаю, його звинувачують у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень громадянину В'ячеславу Хімікусу. Це все сталося ще 31 грудня 2016 року. Тоді на дорозі між Хімікусом та Пашинським виникнув конфлікт, зав'язалася бійка, після чого політик дістав пістолет та прострелив Хімікусу ногу. От з тих пір справа розслідувалася, потім її закрили. Самого ж екс-нардепа повністю виправдали. Але нещодавно Державне бюро розслідувань поновило розслідування цієї справи, адже правоохоронці допускають, що політик міг впливати на судочинство. Тому прокурори вже в першому ж засіданні подали клопотання, щоб Сергія Пашинського взяли під грати. Ну, тобто суд обрав найтяжчий запобіжний захід. А от сам політик в свою чергу казав, що це політичне замовлення від його опонентів, а його ж адвокати мали претензії до документів, які подавала прокуратура. Але після майже трьохгодинного розгляду суддя клопотання прокурорів задовольнила, тож прямо із зали суду Сергія Пашинського відвезли до Лук'янівського СІЗО. Коли я читаю в клопотанні і в підозрі також, пишуть так: в цей Пашинський Сергій Володимирович. Або в слідуючому, це на сторінці другій клопотання, або пишуть, наприклад, в середині тексту «прилизано» о 17 годині 15 хвилин. Я розумію, що це про Фрейду, я розумію, що прилизали. Я про це не хотів навіть говорити. Тому що, ну, от так ви складаєте процесуальні документи. І це як в підозрі, так і в клопотанні. Стосування запобіжного заходу вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Пашинського Сергія Володимировича задовольнити. Застосувати до підозрюваного Пашинського Сергія Володимировича 14.10.1966 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Строк дії ухвали визначити до 4 грудня 2019 року включно. Хочу також зазначити, що після закінчення судового розгляду колегія прокурорів та навіть адвокат пана Пашинського швидко вийшли з залу суду, відмовившись від традиційного у таких моментах брифінгу. Ну, у захисту Пашинського зараз є 5 діб на подання апеляції, яку вони будуть подавати. Наталя? Дякую тобі, Руслане. Руслан Сміщук із Печерського райсуду Києва, де на 2 місяці заарештували екс-нардепа Сергія Пашинського без права на заставу. А на Донбасі тривають обстріли із забороненої зброї. Сьогодні ворог відкривав вогонь по наших позиціях 14 разів. Били, зокрема, із важких калібрів 120 та 82 міліметри. Не дотримуються режиму припинення вогню і в Золотому та Петрівському, хоча тиша на цих напрямках – це головна передумова для запланованого розведення військ. Ситуацію вже прокоментував міністр закордонних справ України Вадим Пристайко. Наше рішення було про те, що розведення починається на 7-й день після того, як на конкретній цій ділянці зберігається мир і не відбувається обстрілів. Саме тому нам тепер треба чекати, поки відбудеться наступний період в 7 днів,
який має довести, що сторони мають серйозні наміри і готові до подальших кроків, таким як буде розведення. Що стосується забезпечення безпеки, розведення передбачає відхід живої сили наших збройних сил, але фортифікаційні споруди залишаються. Якщо ми побачимо, що та сторона не виконує, більше того, не дай Бог, вона планує якісь агресивні дії, наші збройні сили займуть свої позиції. Про розведення військ у районі Золотого із його жителями сьогодні говорили керівники Міноборони та місцевої влади. Чим завершилася ця розмова, розкаже Геннадій Вівденко. На маленькій площі в селищі Золоте стихійний мітинг. До місцевих мешканців приїхало політичне та військове керівництво області. Зараз спілкуються просто віч у вічі. До містечка прибули міністр оборони Андрій Загороднюк, керівник Генштабу та командування операції об'єднаних сил, а також губернатор області Віталій Комарницький. Головна тема розмови – заплановане відведення військ. Серед місцевих жителів є як прихильники, так і противники цього процесу. Емоційно дискутують на очах у міністра. Мир! Надоело обстріли! Міра! Пусть відходять і будемо мирно не сразу. Потому что ЗСУ это безпека, наша безпека, моя безпека. Я не хочу за людей говорить, у них у каждого есть своё мнение. Під час зібрання чутно, як на передовій, яка зовсім поруч, лунають 4 вибухи. Начальник Генштабу заявляє, що в такій ситуації розведення неможливе. Його не скасовують, а переносять. Сьогодні вранці був обстріл цієї ділянки. Відраховуйте 7 діб. 7 діб має бути тиші. Але після того починається тільки розведення симетричне. Якщо раптом та сторона не виконує щось, це все робиться під егідою, під контролем ОБСЄ. Після тривалого спілкування з жителями Золотого, міністр зрозумів, що переважна більшість громадян тут за відведення військ. Абсолютно видно, що місцеве населення підтримує концепцію розведення, воно підтримує ті плани, які в нас є. Причому підтримують настільки емоційно, настільки відкрито, що взагалі немає сумнівів в тому, що це відверто. Окрім цього, представники влади пообіцяли, що у місті запрацює швидка допомога та спеціальний координаційний центр для поліпшення соціальних умов жителів. Планується, що порядок забезпечуватиме посилений загін Нацполіції. Додали патрулі. Наше перебування тепер вдвічі збільшилось тут. У нас особового складу зараз тільки в одному Попасному працює більше 150 чоловік. Придані сили, до них відносяться це батальйон «Світязь Кривоградщина». І ГУМП Національної поліції області також виставилось додатково 19 чоловік. Військові за задумом мають відійти так, щоб відстань між сторонами була не меншою, ніж 2 кілометри, щоб унеможливити стрілецький вогонь. Наші армійці мають розміститися за містом в районі КПВВ. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці. Телеканал «Інтер» із Луганської області. Позачергову сесію терміново скликали депутати Одеської обласної ради. Головною темою стало звернення до керівництва країни. Про що йдеться, дивіться далі. На сесію депутати зібралися через можливе скасування в Україні мораторію на продаж землі. Відповідний законопроект нещодавно подав до Верховної Ради новий уряд. В облраді впевнені, ухвалення закону призведе до катастрофи. Майже всі сільгоспугіддя в країні скуплять великі іноземні агрохолдинги, адже з ними не зможуть конкурувати бідні вітчизняні фермери. Тож депутати звернулися до президента, Кабміну та парламенту з вимогою зняти з порядку денного документ та винести це питання на всеукраїнський референдум. З відповідною ініціативою виступив депутат від опозиційної платформи «За життя» Віталій Саутьонков. Це слишком важливий закон, щоб його приймали без референдуму. Він фактично може поміняти політико-економічний строй. У нас практично не буде держави так, як такового, а будуть кілька великих агропромислових комплексів, яким не потрібні ні деревні, ні інфраструктура, ні фактично таке кількість населення, яке сьогодні є. Прагнення одеситів підтримав і присутній у залі народний депутат Микола Скорик. Я вважаю, що ми повинні дати чіткий меседж президенту і провладній команді, що та економічна політика, яка проводиться на сьогоднішній день, це не те, що чекали громадяни України на виборах. Ми маємо захистити власну державу, тому що, якщо коротко говорити, цей законопроект, який пропонується щодо прийняття, буде пропонуватися Верховній Раді щодо прийняття, начебто відкриття ринку землі, це, я не побоюсь цього слова, такого, може, гучних слів, це законопроект про розпродаж нашої батьківщини.
На вулиці тим часом з цього ж приводу мітингували аграрії. А поруч з ними підприємці, які просили президента накласти вето на закони щодо так званої фіскалізації. Нагадаю, документ зобов'яже вітчизняних комерсантів мати касові апарати. З трибуни облради Владислав Фінік, депутат від опозиційної платформи «За життя», закликав колег звернутися з відповідною заявою до глави держави. Мовляв, масова фіскалізація лише збільшить побори з підприємців. Приймаючи отак по спрощеній процедурі, без обговорення, без перехідних періодів, без проведення реформи податковій службі, в митній службі, прийняття цього закону ми тільки розширюємо корупційне підґрунтя для контролюючих органів, збільшуємо тиск і, декларуючи про те, що ми хочемо зробити життя краще, ми його значно погіршуємо. І цю ініціативу депутати також підтримали переважною більшістю голосів. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Ні касовим апаратом скандували сьогодні і під стінами Запорізької обладміністрації. З протестами вийшли місцеві підприємці. Чому ніхто із них не радіє нововведенню, розкаже Сергій Бордюжа. Свій сімейний бізнес Володимир Куляк розпочав ще 20 років тому. Взяв в оренду приміщення, відкрив продуктовий магазин. Працює на другій групі оподаткування. І всі ці 20 років, каже підприємець, триває його боротьба проти встановлення касового апарата. Як будто це панацея. Спрашуєш, це панацея для того, щоб вивести з тіні бізнес? Вони кажуть, ні, не панацея. А для чого? Просто всі знають, що касовий апарат, це ти як на крючці висиш. Любая перевірка тебе може... очень хорошо наказать или этот. Они если приходят, им надо по любому план, и они по любому у тебя что-то найдут. Підприємці переконані, якщо згідно з новим законопроектом Верховна Рада їх змусить встановити касові апарати, це знищить малий бізнес. Окупити витрати на його встановлення та утримання зможуть не всі. Наприклад, Володимиру це обійдеться в $1000. А люди не стали багатші, бізнес не став лучший. Саме тому Володимир сьогодні на мітингу разом із колегами-підприємцями. Сьогодні вся Україна, всі міста України підіймаються і требують, щоб наложили вето на ці два законопроекти. Мітингувальники вкотре наголошують, нові законопроекти не виведуть малий бізнес із тіні. Зараз ці процессы, которые они хотят запустить, просто остальные люди либо уйдут с рынков, либо уйдут в тень. То есть они не получат даже тех доходов в бюджет, которые были. Это просто уничтожение людей. Аби до підприємців дослухалися, вони пишуть резолюцію, вимагають скасувати законопроекти щодо встановлення касових апаратів. Ради бога, если бы, как в Грузии, дали кассовые аппараты бесплатно, когда предпринимателям они были не фискальные, а для учета, и любой контролирующий орган их мог проверить твой доход, то, пожалуйста. Резолюцию с вимогами подписали та передадут президенту. Сподіваються, їх почують. Богдан Журавель, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал «Інтер», Запоріжжя. Вистраждали. Нацкомісія з питань енергетики та ЖКХ рекомендувала ухвалити постанову про підвищення тарифу на розподіл природного газу. Я нагадаю, подібного рішення від НКРКП облгази чекали більше, ніж 3 роки. Подробиці у матеріалі. Десятки засідань комісії, звернення до судів та навіть акції протесту. І його нарешті почули. Декілька десятків працівників та майже з півсотні представників операторів газорозподільних мереж. Одне з головних питань на засіданні комісії НКРЕКП – нова модель розрахунків за газ. Порядкувати питання визначення потужності, зокрема для її замовлення послуг та визначення тарифів. В НКРЕКП пропонують замовляти обсяги доставки газу. 2 роки тому регулятор намагався перейти до визначення тарифів за технічною потужністю лічильників. За словами представників Нацкомісії, ця формула застаріла та невигідна. Зокрема, фінансове навантаження велике на споживачів протягом опалювального сезону і нерівномірність надходження коштів для забезпечення сталого функціонування газорозподільної системи. Новий алгоритм розрахунків допоможе розгрузити фінансовий тягар українців. Тепер сума платежів за доставку газу буде розбиватися пропорційно на 12 місяців. Вона визначатиметься на основі минулорічних обсягів. Тобто споживач має дві можливості. Або прийти замовити, або по замовченням застосовується обсяг за попередній рік, який пропорційно використовується як потужність 1/12 річного обсягу споживання минулого року. Окрім того, впровадження дозволять більш якісно обслуговувати газотранспортні мережі. Це 285 тисяч кілометрів газорозподільних систем.
які утримуються незалежно від того, чи споживаєте ви газ. Тому ми просимо комісію, по-перше, виконати вимоги закону, і, по-друге, дослухатися до газорозподільних підприємств, які, в принципі, ну, ми вважаємо, не чули 3 роки. І впродовж цього періоду облгаз зазнавали шалених збитків. Тільки за останні 3 роки компанія надрахувала з більше 25 мільярдів гривень. Головна причина – низька вартість послуг. Наразі за постачання споживачі сплачують лише 8% від суми в квитанції, в той час як в Європі – до 30%. І як результат – низькі зарплати та труднощі з ремонтом газопроводів. Тариф не переглядався більше 3 років. Середня заробітна плата в діючому тарифі значно менша за зарплату по регіону. Середня зарплата була закладена 5600 гривень. Незважаючи на дворазове вже підвищення мінімальної заробітної плати, практично ми не мали змоги підняти заробітну плату наших працівників, в зв'язку з тим, що вже 3 роки не переглядалися тарифи на розподіл природного газу. Зрештою, НКРЕКП постановили переглянути тариф на розподіл природного газу. Таке рішення дозволить облгазам підняти зарплатню своїм працівникам в середньому до 13,5 тисяч гривень. Втім, головною проблемою втрати кваліфікованих кадрів це не вирішує. На самом деле все облгазы, нам всем предстоит пройти еще тяжелый путь, потому что даже вот это решение, которое в основном касается пересмотра зарплат, да, оно поможет нам начать восстанавливать наше предприятие, да, і заповнити ті сотні вакансій. Нова формула розрахунку за газ та розподіл тарифу мають вступити в силу з 1 листопада. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал Інтер. Знизити комунальні тарифи можливо. Принаймні, так вважає голова Конфедерації профспілок Сергій Каплін. Для цього, на його думку, потрібно розділити компанію «Нафтогаз» на окремі структури. Я нагадаю, що вже зараз у монополіста планують відібрати право на транспортування газу. Цим буде займатися окрема компанія ГТС України. Процес планують завершити до нового року. Після знищення «Нафтогазу» відкриється унікальна можливість зменшувати тариф. Тому що саме заробіток «Нафтогазу», багатомільярдний заробіток «Нафтогазу» дозволяє сьогодні державі піднімати тарифи. У нас абсолютно недосконала розвідка нових родовищ нафти і газу в державі. Хоча ми маємо запаси, треті у Європі за обсягами. Випереджаємо такі країни, як Франція, Німеччина. Ну і «Нафтогаз України» разом із своїми дочірними компаніями фігурує практично в усіх крупних корупційних скандалах, які пов'язані з екологією. Дефіцит суддів на Рівненщині. Жителі одного із районів уже понад 2,5 місяці не можуть звернутися із позовом. Жодного служителя Феміди там не залишилося. Чому так сталося і що з цим робити, дізнавалася Жанна Сидорук. У Радивилівському районному суді судові засідання не проходять уже майже 3 місяці. Останні судові засідання були 12 липня. Кримінальна справа останній раз розглядалася 11 липня. 3 судді подали у відставку ще 3 роки тому. Відтоді посади вакантні. Донедавна правосуддя звершували відряджені судді, але і їхні терміни добігли кінця. Від середини липня в цій судовій залі проходять засідання лише в кримінальних справах. До того ж, лише онлайн. Організувати відеоконференц-зв'язок з іншими не тільки судами, а й колоніями, тюрмами. Якщо кримінальних злочинців можуть покарати хоча б дистанційно, то цивільні та адміністративні справи в цьому суді лише складаються на купу. Свого розгляду вони чекають місяцями. Залишок нерозглянутих справ від попереднього судді близько 900 справ. І вже за той період, як нема судді, то теж назбиралося вже близько 200 справ. Чекаємо, поки прийдуть судді. Не дочекаються правосуддя, до прикладу, п'яні за кермом. Таких тут спіймали півсотні. Терміни розгляду їхніх протоколів уже спливають. Справи про адмінправопорушення, там всіх короткий строк притягнення до адмінвідповідальності. Буксування правосуддя обмежує і юристів. Клієнтам пояснюють, на аліменти чи спадок доведеться зачекати. Просять там нашу справу перевести в якийсь інший суд. Це процесуально зробити неможливо. Стараємося пояснити, що ми не можемо нічого зробити в даній ситуації. Радивилівський райсуд наразі єдиний на Рівненщині, де немає жодного судді. Ще в 3 районах області один суддя розглядає справи за 3, а то й 5. Служителів Феміди бракує в усіх судах області. Із 23 суддів Рівненського апеляційного суду, які ми мали би працювати по штату, здійснює правосуддя на сьогоднішній день лише 12 суддів. По штатному розпису
В місцевих судах мало би працювати і здійснювати правосуддя 106 суддів, однак працює і здійснює правосуддя лише 71 суддя. Щоб розв'язати кадрову проблему, керівництво апеляційної інстанції не раз зверталося до Вищої кваліфікаційної комісії. Але там чекають реорганізації, тож усі запити поки що без відповіді. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. У Черкасах під час перегонів некерований автомобіль в'їхав у натовп глядачів. Постраждало троє людей, один із них у край тяжкому стані, зараз у реанімації. Змагання були офіційні, і організатори запевняють, що усе відповідало необхідним нормам безпеки. Але у поліції стверджують, що й гадки не мали про ці перегони. Автомобільні змагання в Черкасах проходять чи не щомісяця і збирають чимало глядачів. Цієї неділі прийшли сотні містян, і для трьох все ледь не скінчилось фатально. Ці моторошні кадри зняли глядачі. Некерована автівка під час повороту врізається в натовп. Двоє людей зазнали незначних травм, а от третій, Андрій Кіхтенко, весь удар узяв на себе. Плями крові, медичні серветки, ампула від знеболювального та бинти. Саме на цьому місці Андрієві надавали першу медичну допомогу. Від потужного удару 30-річний хлопець пролетів щонайменше 20 метрів. Машина наздогнала його ось біля цієї зупинки. Зараз Андрій у реанімації. За минулу добу лікарям таки вдалося стабілізувати його стан. Тяжкість пацієнта пов'язана з множинними травмами і його тяжкістю. Тобто є запій мозку, є перелом кінцівки, є забої м'яких тканин, це політравма. Рідні Андрія не дозволяють знімати хлопця, та й самі нічого не коментують. А от з Олегом, водієм некерованого автомобіля, доля зіграла злий жарт. Постраждалий виявився його приятелем. Дві сесії я поїхав хорошо. От, на третій сесії, перший круг, я йшов, і машина попала в неконтролюваний занос. По якій причині, зараз я не можу сказати. Зараз мене інтересує не от ця вся організація, там машина, і що там мене інтересує Андрій. Ці перегони були офіційні, дозвіл на них дала міська рада Черкас. От у патрульній поліції наголошують, їхнє погодження гонщики взяти забули, а його з міркувань безпеки не дали б, запевняє командир патрульних. Ось він летів, ось навіть залишилися сліди від шин. Ось він сюди почав летіти, да, і от його траєкторія, його руху відбувалася все отак, от прямо. Ну це якось хтось кордон повинен якийсь був зробити на, ну я не знаю, це на метрів 50. Самі ж організатори кажуть, усі правила безпеки на треку були дотримані. Траса огороджена, а по її периметру стояли маршали, які стежили, щоб глядачі не виходили за обмежувальну лінію. Це нещасний случай, від якого ні одне авто, к сожалению, ні одне автоспортивне мероприятие не застраховано. Тобто зі сторони організаторів буде максимальна допомога для відновлення здоров'я. Нещасний випадок чи недбальство тепер з'ясовує поліція. За фактом завдання тяжких тілесних ушкоджень слідчі відкрили кримінальне провадження. Правоохоронці не виключають, якщо виявлять з боку організаторів перегонів порушення правил безпеки, провадження перекваліфікують. Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Версії щодо причин падіння літака оприлюднили у Львові. Трагедія, я нагадаю, сталася у п'ятницю о 7-й ранку. Ан-12 розбився, не долетівши до аеропорту 1,5 кілометра. Загинуло 5 людей, 3 вижили. Чому сталася трагедія, з'ясувала Христина Гашенко. Околиці села Сокільники – місце трагедії під наглядом нацгвардійців. До літака досі нікого не пускають. Територію обгородили червоною стрічкою. Нікого, окрім рідних, не пускають і до палат з постраждалими. Троє чоловіків в одній з міських лікарень Львова. Їхній стан стабільний, життю нічого не загрожує, кажуть медики. Один з пацієнтів, який був найважчий і до цього часу перебував в реанімації, сьогодні вже переведений і продовжує лікування у хірургічному відділенні. От, але ще усі пацієнти будуть потребувати досить тривалого стаціонарного лікування. Жодних свідчень про авіакатастрофу правоохоронці від потерпілих не отримали. Кажуть, через травми вони не можуть говорити. Тим часом у головному управлінні поліції Львівської області версію падіння Ан-12 через брак пального відкидають. Мовляв, у баках керосину вистачало, щоб долетіти на дозаправку до аеропорту. Про перевантаження борту також не йдеться. Основні версії слідчих – помилка пілота чи командно-диспетчерського пункту, погані метеоумови, а також несправність літака. Цей літак не падає, от як камінь просто. Він все рівно приймає посадку. Якщо б не ті дерева, він би сів, ну, можливо, не з такими
наслідками. То ми розуміємо, двигуни працювали, це ми вже бачимо, пальне було, і залишається перегрузу, як ми розуміємо, що не було. Авіакомпанії, котрій належав літак, Державіаслужба України тимчасово призупинила ліцензію. Чи був справний Ан-12 і чи правда, що його експлуатували більше як півстоліття, невідомо. Представник авіакомпанії, який належав літак, спілкуватися із нами відмовився. Пояснив, що входить до комісії, яка розслідує причини трагедії, тож жодних коментарів не дає. Причину авіакатастрофи правоохоронці з'ясують після розшифровки бортового самописця. Його вилучили у доброму стані, неушкодженим. Втім, коли саме буде інформація, ніхто поки що не каже. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львів. Детективна історія у Дніпрі. Місцевий художній музей намагається повернути картину, викрадену під час Другої світової. Полотно ледь не пустили із молотка у Сполучених Штатах. Як воно там опинилося і хто його знайшов, розкаже Олена Мендалюк. Картину «Таємний виїзд Івана Грозного» перед опричненою Михайло Пані написав 1911 року. На ній московський цар виїжджає з кремлівських воріт. Це була дипломна робота художника в Петербурзькій академії мистецтв. Революція сталася, і треба було, напевно, зміна політичної влади, напевно, він чогось там, можливо, боявся, і опинився в Україні. Панін, він заслужений діяч мистецтв України. У нього дуже багато було творів, але вони зникли. Тоді от під час війни. Переїхавши до Дніпра, Панін подарував полотно Дніпропетровському художньому музею. Відповідний запис зберігся в інвентарній книзі, а ця світлина зроблена ще в довоєнний час. Картина представлена в залі історичного жанру. Однак у 42-му році під час окупації роботу викрали. Це розписка, яка свідчить про те, що бригадний фюрер на прізвище Таць вилучив 7 експонатів з колекції музею, і під номером 5 зазначено картину «Панін Іван Грозний». Відтоді про картину не було жодної звістки. Лише 2017 року аукціонний будинок США виставив полотно на продаж. Це повідомлення помітила директорка художнього музею Тетяна Шапаренко. Вже було назначено продаж цього експонату. Ну, і я дістала листа, зупиніть, будь ласка, аукціон, це музейний експонат. Як картина потрапила з художнього музею аж до США, невідомо. Це питання вивчали посольство України в США, Служба зовнішньої розвідки України, ФБР, Державний департамент США та прокуратура округу Колумбія. Наразі відомо лише про двох власників – солдат швейцарської армії та американське подружжя, яке виставило картину на аукціон. Логічно, що робота переправлялася з Європи до Сполучених Штатів, знята з підрамника, у рулоні, ну, мабуть, літаком. 2 роки знадобилося, щоб довести, що картина Паніна належить Україні. Таємний виїзд Івана Грозного перед опричненою. Перший з понад 1000 втрачених під час окупації експонатів, які вдалося віднайти. Однак поки що дипломати вирішують питання, як доправити полотно розміру 2 на 3 метри в Україну літаком чи кораблем. У жовтні Дніпропетровський художній музей відзначає 105 років від дати заснування. Його директорка Тетяна Шапаренко сподівається, що до цього часу експонат таки переправлять і представлять відвідувачам музею. Олена Медалюк, Іван Беленко, телеканал «Інтер», Дніпро. Мультфільм про ляльку у світі сміття створили у Києві. Для декорації митці і волонтери збирали пластикові кришечки, уживані зубні щітки, поліетилен та інший шкідливий непотріб. Автори сподіваються надихнути людей ретельніше піклуватися про довкілля. Катерина Сривкова побувала на знімальному майданчику. Пластикові жахи у пластиковому світі. Це кадри короткометражного мультфільму про Гарбі. Гарбідж, так англійською звучить слово сміття. Серед всіх сценаріїв апокаліпсиса самий реальний, що люди там не насилием уничтожить друг друга, а просто в погоні за удовольствиями не заметять, як мир превратиться в мусорник. Уже відомо, що це буде серіал. Наразі зняли тільки першу серію, утім для наступних вже створили сценарії. Це пародія на фільми ужасів, де ми взяли всі кліше стандартне о дівчині, яка йде в лісу, там щось шелестить в кустах, їй страшно. Тільки вмісто нечистої сили або монстрів, які обычно в фільмах ужасів ганяються за героїнею, тут за нею ганяється мусор.
У цій студії, власне, і народжується мультфільм. Тут усе зі сміття. Сюди його вже кілька місяців поспіль приносять волонтери. А команда сортує і створює скульптури. Тож кожна використана зубна щітка або пластикова трубочка отримає друге життя. У нас є чорний пластик, білий пластик. У нас все сортується по кольорам. Ми робимо наче палітру з кольорів. Тамара – головна декораторка команди. Каже, до створення скульптур долучитися може кожен. Робочі руки тут на вагу золота. Сміття для проєкту збирали усім містом, доклали і власних зусиль. Ми просто пішли у ліс, вичистили там сміття і пінопласт після забудівлі нових будинків. Привезли сюди і зробили великих динозаврів, ще ось пташку. І ось ще привезли, у нас ще будуть динозаври. Втім, мультфільм – це лише третина проєкту. Крім анімації, митці готують інтерактивну виставку. Хочуть розповісти про проблеми забруднення лісів і океанів, а також закликати владу та бізнес забезпечити можливість для сортування і переробки сміття, а згодом і зовсім відмовитися від пластику. Це буде таке занурення у пластиковий світ 360, і кожен з наших глядачів зможе себе відчути повністю погруженим. Я сподіваюся, що кожна людина відчує жах. Ми вже на порозі того, що наша природа, вона настільки зілляється з пластиком, що ми не будемо відрізняти якусь гілочку від зубної щітки, яка була там просто викинута в лісі. Виставка стартує 17 жовтня. На ній і покажуть першу серію мультфільму. Катерина Сривкова, Василь Мановчиков, подробиці, телеканал Інтер. США припиняють підтримку курдів у Сирії та остаточно виводять свій контингент із цієї країни. Про таке рішення президент Трамп повідомив у Твіттері. Конфлікти на території Сирії він назвав міжплемінними війнами, брати участь у яких для Вашингтона безглуздо. Трамп наголосив, що США майже 3 роки своїм коштом стримували конфлікт між курдами та Туреччиною. І хоча курди воювали на боці міжнародної коаліції, подальша участь Америки у цьому протистоянні не має, на його думку, сенсу. Це ще раніше, я нагадаю, Вашингтон дав добро на оголошену Анкарою спецоперацію, яка повинна відтиснути курдів від турецького кордону. У Сполучених Штатах у розпалі скандал навколо імпічменту Трампа. Усі обвинувачують усіх. Президент свого суперника Джо Байдена у здирництві, а спікера Палати представників у державній зраді. Конгрес держсекретаря Помпео, кажуть, гальмує розслідування. Байден чинну владу, мовляв, переслідує лише власні інтереси. Дмитро Анопченко розкаже про всіх. Дональд Трамп у розпачі. І навіть не через обвинувачення або імпічмент. Сказав конгресменам-республіканцям. Переживає, що про нього погано у підручниках історії напишуть. Мовляв, це пляма на біографії. А щодо другого терміну, навпаки, випромінював впевненість, пише преса, яка дізналася подробиці розмови. Оточення переконало президента. Начебто загроза імпічменту йому тільки на руку. Мовляв, через неї у 2020-му прихильники лише згуртуються і віддадуть за нього голоси. Інше питання – і з ким йому доведеться боротися? Між іншим, я б залюбки балотувався проти 1%-кового Джо Байдена, але не думаю, що це станеться. Сонний Джо не дійде навіть до старту, зважаючи на всі ті гроші, які він і його родина, ймовірно, вимагали. Джо має відмовитися від участі в перегонах. Байден у відповідь критикує Трампа за будь-якої можливості і навіть статтю для «Нью-Йорк Таймс» написав, обравши аргумент, який багато хто із критиків розділяє, мовляв, Дональд Трамп зловживає президентськими повноваженнями заради власних інтересів. Усьому є межа. Щодня, навіть кожні кілька годин, з'являється дедалі більше доказів того, що президент Трамп зловживає владою і зовсім не здатен бути президентом. Він бачить лише владу і те, яку користь вона може принести тільки одній людині – Дональду Трампові. Ці слова знайшли відклик у багатьох противників Трампа. Проте він сам у відповідь ще раз повторив, як глава держави зобов'язаний вивчати справи щодо корупції. І це, схоже, універсальне виправдання, яке обрала його команда, яке прозвучить ще не раз. А щоб отримати докази зловживань, Конгрес намагається зараз давити на оточення президента. Зокрема, в ефірі CBS ініціатори імпічменту звинуватили держсекретаря Помпео, мовляв, не виконує вимоги законодавців і затягує розслідування. І водночас запевнили, скандал навколо розмови Трампа і Зеленського – не привід не підтримувати Україну. Ми маємо зробити все можливе, щоб зміцнити Україну, а не погрожувати їй, відкликати гроші чи вимагати від неї грати в політичні ігри. Втім,
Трамп атакує тепер вже не тільки Байдена, а й конгресменів. Звинуватив сьогодні спікера Палати представників у державній зраді та закликав до її імпічменту. Аргументуючи це тим, що Ненсі Пелосі начебто знає про безпідставність звинувачень проти нього і вступила у змову з іншими демократами. Але ситуацію погіршує поява другого скаржника. За даними ABC, це ще один розвідник, який вже встиг розповісти генеральному інспектору розвідки про розмову Трампа і Зеленського. І він також готовий свідчити у справі про імпічмент. Білий Дім вже відреагував, заявивши вустами речниці адміністрації, байдуже скільки людей називають себе скаржниками, це не змінює того, що президент нічого поганого не робив. Але насправді команда Трампа у тривожному очікуванні. А що ж знає новий викривач? І що заявить? З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Албанії ще рано вступати до Євросоюзу. Так вважає влада Нідерландів. Попри те, що Брюссель пообіцяв почати переговори із Тираною про вступ до кінця жовтня, не всі країни ЄС готові до цього кроку. Чому, знає Олена Абрамович. Албанія та Північна Македонія мають найближчим часом почати переговори про вступ до Євросоюзу. Таку заяву лідер ЄС зробили ще влітку і тоді ж встановили терміни. Процес мають запустити до жовтня. В перших числах цього місяця зелене світло перемовинам дали також очільники євроінституцій – президенти парламенту, комісії та ради ЄС. Та зраділи цьому не всі. Прем'єр Нідерландів заявив – не варто поспішати. Щодо Албанії та Північної Македонії, ми досі стурбовані разом з багатьма іншими країнами, особливо щодо Албанії. Ми запитуємо, чи достатньо прогресу вона досягла, і порушимо це питання перед нашими європейськими партнерами, бо насправді турбує ступінь прогресу. Цю заяву Рютте зробив у Німеччині після того, як парламент цієї країни проголосував за підтримку вступу Албанії та Північної Македонії до Євросоюзу. Влада Нідерландів добре пам'ятає негативну реакцію своїх громадян на угоду про асоціацію з Україною, тому дуже обережна з питанням розширення Євросоюзу. Негативно висловився про перспективу приєднання Албанії і нідерландський міністр закордонних справ. Албанія повинна зробити подальші кроки у боротьбі з корупцією та поліпшити ситуацію з верховенством права. Про масштабну корупцію та слабкі державні інституції в Албанії нещодавно згадували у звіті Держдепартаменту США. Окрім того, країна час від часу потрапляє до новин у західних виданнях через історії про наркотрафік та контрабанду людей. А британські ЗМІ попереджають про Колумбію Європи, описуючи ситуацію з наркотиками в Албанії. З Брюсселя Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Берлін сьогодні став у заторах через екодемонстрантів, які заблокували центр міста. Акцію влаштували представники міжнародного руху «Повстання проти вимирання». Вони вимагають вжити радикальних заходів, аби врятувати планету. Тетяна Логунова розкаже більше. Площа Гросерштерн – одна з найважливіших транспортних розв'язок Берліна. Сьогодні тут жодної машини, натомість сотні демонстрантів. Близько 5-ї ранку активісти міжнародного руху «Повстання проти вимирання» заблокували і саму площу, і всі під'їзди до неї. Тут понад 1000 активістів з усієї Німеччини. Приєдналася й молодь з Франції, Швеції та Польщі. Ми мирно блокуємо площу, а разом з нею і важливий транспортний вузол у середмісті. Наша вимога, щоб уряд Німеччини негайно оголосив надзвичайний кліматичний стан і вжив заходів щодо захисту довкілля. Під час акції демонстранти змонтували із дерева ковчег. Як нагадування, людство має врятувати клімат. Насправді немає ковчега, на якому ми всі зможемо врятуватися, тому ми повинні створити його самі, захистивши клімат. Акцію підтримали німецькі знаменитості, режисери, музиканти, актори. На заблокованій площі виступила і Карола Ракете, капітан судна, яка рятувала в Середземному морі біженців. Політики повинні оголосити надзвичайний екологічний стан і визнати проблему клімату екзистенційною кризою людства. Представники німецької влади вже відреагували, різко засудивши протести. Мовляв, блокада транспортних шляхів не має нічого спільного з мирною демонстрацією. Протестувати активісти планують упродовж тижня, щодня блокуючи ту чи іншу центральну вулицю міста, яку саме обіцяють оголошувати незадовго до початку акції.
Аналогічні акції спротиву пройшли і в інших європейських столицях. Серед них – Париж, Мадрид, Лондон та Амстердам. Уже повідомляють про кілька десятків затриманих. Тетяна Логунович, Слав Фролов. Подробиці – німецьке бюро телеканалу «Інтер». Міністерство культури припиняє купувати нових тварин для державних цирків. Про це активісти домовилися під час зустрічі з міністром Володимиром Бородянським. Крім того, у Мінкульті створюють робочу групу. Вона має якнайшвидше розробити план повного виведення тварин із державних цирків. За це зоозахисники боролися понад 3 роки. Мітинги і протести проводили кілька разів щороку у Києві, Харкові, Одесі, Дніпрі та інших містах. Акції збирали тисячі людей. Я нагадаю, у десятках українських міст пересувні цирки із тваринами вже заборонені. За що присудили цьогорічну Нобелівську премію із медицини, який вигляд мали мегаполіси 5 тисяч років тому, і як кабаре «Мулін Руж» відзначило свій ювілей. Про це та не тільки у нашому огляді. Лауреатів Нобелівської премії з медицини оголосили у Швеції. Нагороду поділили між собою 3 науковців – британець Пітер Радкліф та американці Вільям Келлін та Грег Семенса. Вони дослідили, як клітини організму реагують на зміну рівня кисню. Їхнє відкриття допоможе в лікуванні анемії та раку. Це лише початок Нобелівського тижня. Завтра оголосять, кому дістанеться Нобелівська з фізики, у середу назвуть лауреатів з хімії, потім з літератури, а 11 жовтня стане відоме ім'я володаря премії миру. Стародавній мегаполіс відкопали ізраїльські археологи. Місто близько 5 тисяч років. Його виявили неподалік Хадери. За словами науковців, це чи не найбільше давнє місто з відомих у цьому регіоні. На його території вже розкопали цілі квартали, поєднані між собою вулицями. А ще укріплення, храм та кладовище. Історики переконані, дослідження цього поселення допоможе дізнатися, як жили пращури народів, які нині населяють Близький Схід. Ученим з агенції НАСА вдалося створити 3-вимірну модель Місяця. Дані для неї збирали більше 10 років за допомогою автоматичної міжпланетної станції. Апарат з орбіти фотографував поверхню земного супутника. Інформацію про рельєф зібрали за допомогою лазерного висотоміра. Така інтерактивна карта дозволить планувати успішну посадку космічних апаратів на Місяць. Ювілейний «Мулен Руж» знаменитому паризькому кабаре виповнилося 130 років. З цієї нагоди просто біля закладу на бульварі Кліші влаштували грандіозне шоу зі світловою ілюмінацією, музикою і танцями. Дивитися могли усі охочі. «Мулен Руж» – одна із візитівок французької столиці. Вважається, що саме тут уперше виконали канкан. Подивитися на цей танок до кабаре щороку приходять більше ніж 500 000 людей. П'яний рекорд встановили на баварському Октоберфесті. За 2 тижні фестивалю поліція спіймала майже 800 учасників дорожнього руху, які поверталися зі свята на підпитку. Половина з них їхала електросамокатами. Цьогорічне певне свято відвідали понад 6 мільйонів гостей. Випили майже 7,5 мільйонів літрів пива. З'їли страви зі 124 волів та 29 ягнят. Пишна краса. Знаменитий конкурс «Міс Гордіта» провели в Парагваї. Його там люблять більше, ніж популярні телешоу. Гасло заходу – краса буває будь-якого розміру. Тож учасниць відібрали у ваговій категорії 80 кілограмів плюс. Моделі мали постати перед журі у повсякденному та вечірньому вбранні. Оцінювали ж судді органічність образу, вміння триматись на подіумі та активну життєву позицію конкурсанток. Сотні повітряних куль найрізноманітніших форм і кольорів одночасно піднялися в небо у Сполучених Штатах. В Альбукерке стартував щорічний повітряний фестиваль. Грандіозне відкриття свята організаторам довелося перенести через туман. Тому масовий запуск аеростатів захоплені глядачі спостерігали лише на 2-й день заходу. За прогнозами організаторів, за тиждень проведення фестивалю його мають відвідати десятки тисяч поціновувачів повітроплавання. Це всі новини на сьогодні. Приємного та вдалого нам всім тижня. Побачимось завтра.